У Житомирі на базі прозорого офісу відкрили офіс підтримки для захисників і захисниць України та їхніх сімей. Останні можуть тут віднайти не лише психологічну, юридичну, а й інформаційну допомогу. Інформаційні послуги, послуги юридичні, психологічну допомогу, підтримку, послуга посередництва, послуга переадресації. Тобто будь-які види послуг, будь-які питання, життєві, базові питання, з якими стикається сім'я, ми беремо на себе відповідальність і повноваження допомагати у вирішенні їх. Ми будемо планувати не тільки роботу стаціонарну, це робота, яка включає і індивідуальну підтримку, і групову роботу, ось, але також ми будемо надалі планувати роботу і ще мобільну роботу, щоб саме ми мали можливість надавати послуги нашим сім'ям, наших захисників, за місцем їх проживання. Це все в перспективі. Психологиня Вікторія з перших днів у команді офісу підтримки. Дівчина зізнається, ні на мить не пошкодувала за своє рішення і згадує одну з перших зустрічей в офісі, коли той тільки-но запрацював у тестовому режимі. Тоді, каже, спілкуючись з матір'ю загиблого героя, остаточно переконалась, що обрала правильний шлях. Ми провели 3 консультації з цією матір'ю, і після 2-ї консультації в кінці вона так, ми з нею вже прощалися, і вона так дивиться в очі мені і каже: "Ви знаєте, після нашої з вами роботи мені захотілося знову жити". Я взагалі не сентиментальна людина, але ось після цих слів мені так сльоза проскочила. Так, і розумієш, в такі моменти розумієш, наскільки це важливо. І є моє бажання їм допомогти, так, пережити це, зробити все можливе, що в моїх силах, аби допомогти їм впоратися, так, допомогти їм зробити ці кроки до повернення до життя. Створити офіс підтримки вдалося завдяки громадській організації «Інноваційні соціальні рішення» та програмі, що впроваджується Фондом народонаселення ООН в Україні за фінансової підтримки ЄС. Програмна директорка громадської організації пані Анастасія називає проєкт іще й унікальним, адже, окрім іншого, фахівці офісу консультуватимуть і допомагатимуть в розвитку бізнесу шляхом грантингу. Це перша ноу-хау в історії України, коли громадський сектор виділяє фахівця для написання проєктів, для того, щоб люди могли звернутися, підготувати якісний бізнес-план, підготувати грантову заявку, зробити все по канонам проєктного менеджменту, що значно підвищить шанси на отримання фінансування. Ми дамо старт по всій Україні, щоб люди розуміли, що вони відповідальні за своє благополуччя і що саме за рахунок грантингу можна отримати кошти на відновлення своєї домівки, можна отримати кошти на релокацію бізнесу, можна отримати кошти на ветеранський бізнес. Загалом такі офіси підтримки діють у 3 містах України. В Перпіні у нас більше фокус іде на психологічну підтримку населення. В Житомирі у нас іде фокус саме на роботу з сім'ями військовослужбовців. В Миколаєві у нас фокус на виключно гуманітарну підтримку. Ми намагаємось водою, продуктами, засобами гігієни, теплими речами забезпечити місцям і також надати психологічну допомогу.